Чи я хвилююсь? Ні, після того, де я бушу, бачу, я не хвилююсь. Це радісна подія. Це емоції Андрія за 20 хвилин до весілля. Чоловіку 35. Старший лейтенант поліції Житомирщини добровольцем записався у бригаду «Лють» у складі штурмового полку «Сафарі». Воював на Бахмутському напрямку. Торік восени під час штурму був тяжко поранений. У нас була штурмова група з 4 людей. По нас прилетіло, двоє моїх побратимів загинуло в тій посадці. Ну, коли я себе оглянув, я не міг собі надати допомогу. Побратими також ні я, ні вони мені не могли надати допомогу. Ну, я був впевнений, що я помру. Андрій дочекався евакуації. Під жахливими обстрілами його несли побратими чималу відстань. Тактичний медик мене там трохи позалатав, поклали мене в нору. І в ту нору прилетіло і мене засипало. Мене ще побратими відкопували, розказували. На наступний день я вже вранці була в Дніпрі. Чула полегшення від того, що він живий. Катерина, наречена Андрія, теж родом із Житомирщини. Пара разом уже 7 років. Познайомилися у спільних друзів. Вона супроводжує Андрія медичними закладами України. Нині на Рівненщині. Тут поліцейський вже 2 місяці проходить реабілітацію. Травма спинного мозку сама по собі – це складна травма. І вона вимагає досить багато зусиль і праці. На сьогоднішній день нам вдалося досягти певних результатів щодо незалежності, мобільності та самообслуговування. Зараз він максимально мобільний в ліжку, може самостійно повертатися, позиціонувати себе, пересідати без дошки. Бо раніше це було з адаптивним пристроєм. Андрій та Катерина планували одружитися давно, але постійно, кажуть, не вистачало часу. Були навіть куплені обручки, а потім якось не доходили руки. То було пусти, то воювати, то поранення, то й так. Андрій освідчився Катерині телефоном, коли був уже в Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Я була тоді вдома, Андрій зателефонував і сказав, що він хоче зі мною одружитися офіційно і що це можливо зробити навіть тут, у госпіталі, і я погодилася. Ну, мабуть, прийшов час. До дня одруження Катерина ретельно підготувалася, обрала сукню-вишиванку. Останні штрихи і пара вже готова давати обітниці одне одному. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Привітайте. Усе за українськими традиціями. Ламають хліб та коштують. Після приймають вітання від працівників та пацієнтів госпіталю. Хай Бог вас благословить і вашу сім'ю. В нашому закладі це вже другий такий захід, друге весілля, друге одруження, друга пара стає нарушник. Для закладу це дуже позитивний момент. Звичайно, маса позитивних емоцій, а позитивні емоції – це завжди плюси до реабілітації. Вже ж радів такий час – це фантастичне свято. Для Андрія та Катерини це вже другий шлюб. Мають 2 синів від попередніх стосунків. На нинішній церемонії їхніх рідних не було. Кажуть, це буде для них сюрприз, про який дізнаються по телевізору. Але обов'язково влаштують ще одне весілля у колі найближчих. Анна Яцук, Рівне, 5 канал. Що ж, друзі, новини завершуються в цій годині. Через кілька хвилин інформаційний марафон буду продовжувати. Павло Клімкін буде сьогодні в моїй студії. Тож лишайтеся з нами. Сьогодні поговоримо про Малюка і Карлсона. І ні, не про персонажів сказки Астрід Лінгрен, а про американського нібито журналіста, який взяв інтерв'ю у Путіна. На запитання Карлсона, навіщо той вторгся в Україну, Путін не відповів, а вирішив вчергове поговорити про історію. Ну, оскільки у вас базове образування історичне, наскільки я розумію, так? Yes. Тоді я дозволю собі... Ну, просто от, ну, 30 секунд або 1 минуту маленьку історичну справку. Да? Насправді 30 секунд затяглися на 30 хвилин брехні та маячні. Ми не погодували це переглянути, щоб зробити факт-чекінг і викрити всю неправду. При цьому вклалися у 20 хвилин. Цієї неділі дивіться у проєкті «Машина часу».
Розвідник сапер, пригнув окоп, відбувся вибух. Я подумав, нічого страшного, такое вже бувало не раз. Ну все, Ілюшка, ножик немає. З чорним гумором. Да. Як так? На щастя, українцем родився, слава Богу, не москалем. Не кожен готовий віддати життя за Україну. Я давав присягу з приводу, коли закінчиться війна, якщо є прояв емоціям, це не професіоналізм. А як вигорають на війні? Я не знаю. Померти не страшно. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон на п'ятому каналі продовжується. Як завжди, дякую всім, хто дивиться п'ятірочку, хто підписаний на всі наші соцмережі, особливо Ютуб. Якщо ви цього не зробили, зробіть це зараз. Приєднуйтесь, пишіть коментарі, ставте свої питання. Сьогодні в цій частині інформаційного марафону я хочу почати розмову про ситуацію в Росії, тому що сьогодні там завершуються вибори президента Путіна. І на цьому тлі Росія палає, вибухають НПЗ за останній тиждень уже 6. І так само втрачається контроль над деякими областями Росії. Я маю зараз на увазі Білгородську, Курську і, можливо, навіть Брянську області. Про це й почну я розмову з сьогоднішнім гостем. Сьогодні це Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Вітаю, дивіться, раді бути з вами, Павло Ларісович. Може, це і по Фрейду? Україна, Росія, насправді, де українська слабожанщина, де інша. Ну, це таке. Але в контексті виборів можна поговорити. Можна поговорити, так. Ну, ми вже жартували, що Тьоткіно стане Тіткіно от незабаром. І Україна буде стверджуватися. Скажіть, вибори Путіна на тлі таких подій, це на щось впливає всередині цієї країни чи ні? Чи, в принципі, система так законсервована, і від Кремля до Білгорода не відчувається, вірніше, від Білгорода до Кремля не відчувається, що там відбувається? Ну, звісно, впливає. Це не означає, що це якимось чином вплине на вибори безпосередньо, на легітимність. Але всередині системи це відчувається. І не стільки тиск можливий на кордоні, рейди, всі ці історії, а насправді завдання ударів по НПЗ, як ви сказали. Це серйозна історія, це ж простійкість внутрішнього. Хоча начебто у них там нафти отак от і бензин теж, але тим не менше потужності, логістичні ланцюжки, все це працює або не працює. І врешті-решт вся ця історія не про те, що вплинути на вибори сьогодні і зараз. Ми ж маємо і стратегічно мислити. Ці вибори, як ви сказали, це вибори Путіна. Вони там цифру намалювали. Скільки буде? Я думаю, що буде 80+. Але насправді, ну, ми ж маємо бути... 80+, явка, 80+, ну, явку, голосів. Явка – це взагалі, вони ж, вона цифрова і 3 дні. Ви ж розумієте, що там явку можна намалювати і 99, ну, просто там, як в інших країнах. Там проблема не в тому. Там, насправді, відчуття, а що дійсно буде далі з самим режимом. Він же раніше був такою персоналістською автократією. І там люди, які не згодні, закрий рота, мовчи, нічого не роби, і тобі начебто нічого не буде. Ну там, свободи не буде, але яка там свобода, в принципі? Це не є частина режиму, а зараз ні. Зараз, за 2 роки, режим фундаментально змінився. Тепер просто так мовчати, десь в Москві або в Пітері, вже все. Ти маєш от разом. Знаєте, як, ти маєш, як зарядка вранці. От, це, як це в них там було? Гойда, гойда, треба кричати от разом. От щось на кшталт. Тобто це історія про те, що ти можеш бути десь в своїй там душі, в глибині душі, з чимось я не згоден, але ти маєш робити разом. І це дійсно інша стадія режиму. Там непроста ситуація всередині, оскільки всі прекрасно розуміють, що після виборів Путіна почнеться перебалансування кланів. Воно буде персональним, оскільки буде заходити нова генерація, яка там готувалася дуже активно. Знову там почалися спекуляції приємник-приємник. Ну, це в російському стилі. Почали рахувати, скільки років Путіна. Так, я не кажу навіть спадкоємець. Спадкоємець – це така класична історія. А от так приємник. От у них так. От, ну, роки це таке. А для нас це стратегічна історія. Ми маємо розуміти, що
Нам потрібно знайти разом з нашими друзями стратегічні якісь варіанти, а як впливати, от такі важелі. Не сьогодні, на завтра, оскільки сьогодні, на завтра режим здатний робити себе жорсткішим. А от сьогодні на післязавтра, і з точки зору економіки, ну от мої друзі, ну і мої колеги, з якими я працюю, вони кажуть, що складно розкачати російську економіку зараз. У неї є певний запас. Ну і там ручник є. Але тим не менше, там, десь з 26-го року все одно почнуться системні проблеми в цій економіці. Тому те, що відбувається сьогодні, ми маємо його співставляти з тим, що відбудеться післязавтра. Це складно. Дуже емоційно для нас складно. Але тим не менше стратегічна перспектива має бути. Дивіться, російська так звана опозиція оголосила акцію, яка називається... Перепрошую, я навіть перерву. А кого ви маєте на увазі під російською так званою опозицією? Там в Берліні, яка сидить і керує, нібито керує тими процесами, які відбуваються в Росії. Вони оголосили акцію, яка називається «Полдень Путіна», що вже з неймінгом проблеми, тому що якщо є полдень, то має, полдень має бути день і вечір, тобто до заката ще далеко. От. Путінські сутінки. Так, сутінки. І, значить, всі о 12-й мали прийти на виборчі дільниці і таким чином заблокувати ці вибори, створити певний такий ажіотаж і продемонструвати, скільки людей не згодні. Це одна частина діяльності опозиції. А друга частина полягає в тому, що є Сибірський батальйон, є РДК, є Легіон Свободи Росії, є батальйон Вільна Ічкерія. Вони зараз там куралєсять в Білгороді, в Курську і так далі. Чому не поєднуються два крила – політичне і військове? А нема ніяких крил. Нема ані політичного, ані військового. Це все ілюзія. Звичайно. Ну, от я спеціально ж перепитав. І я без іронії, з великою повагою до вас особисто. Ну, тобто нема ніякої самоназваної опозиції. Як би ви не ставились до Навального, він був певною фігурою в цій системі. У нього була певна харизма. Як би ви не ставились до Чудіка Жириновського, ну він, звичайно, не опозиція в тому сенсі, але тим не менше він там щось тобі дозволяв, і Кремль йому дозволяв це робити. Це така була свідома, знаєте, як на повідку опозиція. Ті, що сидять сьогодні в Берліні, це є люди, які, можливо, щиро не люблять Путіна, але тим не менше вони не є політичною опозицією. Це є окремі інтелектуали, окремі експерти, з якими можна цікаво поговорити про щось. Але якщо ви заїдете кудись в Кострому і запитаєте, а хто там такий, от сидить в Берліні, вони скажуть, да ладно. Хто такий Каспаров, Ходорковський? Навіть цей. Що стосується...